те, саме час підбити інформаційні підсумки тижня. Дякую, що ви з нами. Ну і, безумовно, однією з головних подій цього тижня стала інавгурація новообраного президента нашої країни. Зранку понеділка під куполом Верховної Ради Володимир Зеленський врешті склав присягу українському народові. І просто під час церемонії інавгурації оголосив про розпуск Верховної Ради восьмого скликання. Чи підтримують кримчани такий крок нового президента України та чого очікують люди від шостого глави держави? Ми вийшли поцікавитися на вулиці нашого міста. Конечно, правильно. Там уже и Народный фронт ушел, и там некому вообще ничего решать. Вся Верховная Рада, вот по моему мнению, ну, не сделала таких кроков, которые порадовали бы наших людей. Правильно он сделал, очень правильно. Он разогнал бы их всех. И сделал не 450, как они сидят там, а сколько положено. У нас немає вже людей стільки, скільки їх там сидить. Ми не можемо їх оплачувати. Отак і скажіть. Та, ну, мабуть, що корупціонери ж все знають вже. Да, корупція. Ну, а тут, може, настроєні патріотичні люди прийдуть до власті і наведуть порядок. Тільки так у нас є будущее. Правильно, їх давно треба було розігнати. А чому? Чому не доподобала вам їхня робота? Та що ж вони там хороше роблять? Оберуться нові, корупція може трошки. Щось для діток буде краще. Всі корупціонери. Треба нових набирати. Тільки просиджують штани і нічого, ну, не роблять. Думаю, погорячився для першого шагу. Я не бачив основання розпускати. Скоро вибори, через 4 місяці вибори, я не бачу. Розпустив, то розпустив, але діло в тому, що закон є для його, для цього, і повномочення для розпуску Верховної Ради. В їх же є ще 30 днів для створення нової коаліції, а потім наступає, це ж хитрі вовки сидять там. А представник від Кременчука, може пригадайте, що він зробив для нас? Шаповалов? Та ж нічого. Його взагалі, я не знаю, я один раз його таки мелькнув щось на екрані. На таких депутатів треба в шию гнати і взагалі, я не знаю, куди дивиться народ, що це ж опять осінню буде лізти. Не дай Бог. Так і треба було давно зробити. А чому ви так вважаєте? Ну, тому що, я думаю, вже всі так наїлись, що треба і людям дати пожити. Я думаю, що саме перше, ще 5 років тому, треба було неприкосновенність з них зняти. Тільки погане. Я пам'ятаю, тільки погане. Якщо було б добре, я б тут залишився. А ви де? А я на заробітках. Дійсно, правильно. Все правильно. 500 чоловік сидять і нічого не роблять, абсолютно ніяких змін. Потрібно зміни, ми віримо. Да. Молодому президенту треба вірити. Да. Много зроблено і в медицині, і много зроблено і в науці. Вот, конечно, в обороне много. Тобто хорошего все-таки было? Очень много хорошего. Безвиз, который, вы видите, как он сработал в направлении и в правильном, и неправильном, когда мы теряем очень много молодежи. Правильно, с новым президентом должно быть все новое. Правильно, новые люди, новые лица. Верховная Рада себя не оправдала, кабинет министров себя не оправдал. Это, наверное, чувствует каждый житель нашей страны, поэтому просто это следствие уже действий неправильных Верховной Рады. Ни одного нормального экономического закона не принято за все 5 лет работы. Угу. Улицы переименовывают, там, языки, все прочее. А люди-то живут все хуже и хуже. Поэтому я считаю правильно. Представник від Кременчука в Верховній Раді ще для нас зробив за цей час також. А хто це? Шаповалов, так. А разве він був в цій раді? Був? Що воно зробило хорошого? От це був хороший вопрос. Нічого хорошого. Ну, за останнє время, вот, наприклад, навіть та ситуація з выходом на пенсию в 55 лет, что не подписывают, не принимают этот закон женщинам, у которых есть трудовой стаж. Я думаю, что правильно. Чего? Хай набирают свою команду. Они себя не оправдали. На мою думку, я бы сделал, обмежив бы термин, сказал бы, что один срок и достаточно, понимаете? Хорошо працюешь, плани, чтобы они это знали. Не так, что прийшов и всю жизнь, все життя ты там працюешь. Такого не повинно бути. Та їх давно треба було розпустити. Ну це ж просто, ну хіба можна так, як вони працюють? Біда, то наша біда, а не Верховна Рада. Тільки спочатку правильно треба прийняти закон, щоб не було мажоритарників, щоб не було то так списки, непонятно, хто туди проходить. Менше тарифи,
хорошую зарплату, чтобы работа была, чтобы все иностранцы к нам домой вернулись. Вот мне хотелось бы, чтобы дети мои со мной жили, живут за границей, чтобы все были дома. Як кажуть, де родився, там і пригодився. Як кажуть, не махать булавою, а все добре обдумати. Команда в його собрана там непогана. Медицинське страхування. Це можна було давно зробити. Во всіх странах воно є, у нас чомусь нету. Взять той же бурштин, який нелегально уходить за границю, на мільярди доларів. Пустіть ці гроші. Медицинское страхование. То, чтобы разгребти вот этот весь бардак, который происходит, это даже, наверное, 5 лет не хватит. Хотя бы начать, а то все остальное посмотрим. И выдержки. Он немножко, видите, не такой политикан, как все, но он, как человек, мне кажется, замечательный, он все понимает. Не ошибаться в назначениях людей, потому что это чревато. Чтобы мы догоняли Польшу, чтобы мы как-то двигались в направлении в Европу. Вот хотелось бы нам жить, как они, ездить на таких дорогах, как они, воспитывать детей в таких школах, в таких садиках, как они. Чтобы стало жить и краще. Чтобы ему было меньше сопротивления, я думаю, что будет очень сильное сопротивление. И хотелось бы пожелать, ну хотя бы если он на 50% осуществит то, что он говорит, это для Украины будет благо, для людей будет благо. Успехов в работе. Да, Зеленскому только удачи, удачи, терпения бедненькому, ему жалко мне его, чтобы они его не сожрали. І до подій міських. На понад 25% на міськводоканалі планують збільшити вартість своїх послуг. Такі наміри на підприємстві озвучили у вівторок на так званих відкритих слуханнях. Випадкових слухачів у залі традиційно не було. У більшості про здорожчання води розповідали працівникам того ж таки водоканалу, журналістам місцевих ЗМІ та єдиній депутації міськради Оксані Піддубній. Детальніше про водні реалії та перспективи у сюжеті. Почали, так би мовити, на мажорній для споживачів ноті. Підвищення буде, але скоріше, що не раніше травня 2020 року. Саме до цього часу водоканал має укласти зі своїми абонентами нові угоди. Так прописано у змінах до законодавства про житлово-комунальну галузь. Поки не будуть заключені такі договори, НКРЕКП розглядати наші наміри не буде. Але ця ж НКРЕКП з подачі Кабінету міністрів зобов'язали нас подати пакет документів. Якщо ми не подаємо пакет документів, інвестиційна програма на 2020 рік не приймається. Водоканал не зможе не ремонтувати мережі, не закупити там засувки нові. Вже під час презентації нових тарифів традиційно йшлося про їх складові. Про те, що впали обсяги реалізації води, що потрібно підвищувати працівникам зарплати, закуповувати хімічні реагенти, платити за електроенергію, по кредитах тощо. Усе те і не тільки, як завжди хочуть покласти на плечі споживачів. Тариф на 2020 рік складе з централізованого водопостачання 11 гривень 52 копійки за метр кубічний з ПДВ. З централізованого водовідведення 11 гривень 92 копійки за метр кубічний з ПДВ. Тариф на послуги з централізованого постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем 12 гривень 12 копійок за метр кубічний з ПДВ. Водовідведення 12 гривень 67 копійок за метр кубічний з ПДВ. Ці цифри означають, що у порівнянні з нинішніми тарифами вартість води та водовідведення наступного року зросте на 25%. Зараз нам повідомили про витрати на хімреагенти, які, я так розумію, також збільшились. Я знову ж таки показую вам фільтр. Йому 5 днів. Скажіть, будь ласка, які хімреагенти, за що ми сплачуємо? Тож, за презентацією тарифів пішла презентація чорного забрудненого фільтру. На що можновладці в один голос запевняли – вода у наших кранах питна. Істочники, звідки береться вода на сьогоднішній день, а це річка Дніпро, це основа. Яка вода там, а далі вона вже готується для споживання мешканців. Шаповалов обіцяв очистити Дніпро, тобто це не доробка народного депутата Шаповалова. Зараз ви підтвердите, що вода не питна, вона технічна. Далі. А чого ж ми сплачуємо за технічну? Технічна я не сказав. Я сказав, що вона готується для споживання як питна вода.
Далі. Давайте міський голова і ви, всі заступники, на засіданнях виконкому, на сесії будете пити воду з крана. Чому ви будиночка з крана? Та про що ви кажете? Я хочу бачити, як Шаповалов п'є воду з крана. Я хочу це бачити. Нехай прийде і вип'є хоча б стакан води. Чи вдасться пані Піддубній напоїти нардепа Шаповалова водою з крана, то навряд чи. А от те, що Юрій Анатолійович у часи, коли дуже волів сістися у крісло нардепа, обіцяв ініціювати державні програми, які б сприяли покращенню води у Дніпрі, то факт. І у зелену воду, і скупою водоростей руки опускав, і долею риб неабияк переймався. Але результату від того навіть майже за дві його каденції схоже, що нуль. Дніпр заростає, водоростей становиться все більше і більше, ісчезає дуже багато видів риб. Сам водоканал з цією проблемою не справиться. Тут, прежде всего, должна быть государственная программа, за счет чего мы можем получить и более качественную воду, и мы можем, конечно, получить ниже себестоимость тарифа на эту воду. Це відеоархів ще за 2012 рік. Повертаючись же у сьогодення, та ж таки депутатка Піддубна вкотре взялася вимагати проведення незалежного аудиту структури тарифу. Нам краще було провести не слухання, як кременчужанам сплачувати ще більше, а слухання з приводу не заробітних плат, які дійсно потрібно підвищувати, а слухання з того, скільки отримує родина Ульянова. Ви 4 роки не можете надати відповідь, скільки та за що вона отримала. Скільки у нас фінансовий директор заносить чи завозить готівкою на Переяславську 55, бо ми дали інформацію, що у вас працівник, якщо він тут, мені хотілося б, щоб він піднявся і побачити, подивитися йому у вічі, як він готівкою з чемоданами їздить і відвозить, щоб це не смішно, і відвозить до 15% від комунального підприємства народному депутату. Буквально нещодавно аудит Кременчук-водоканалу київська фірма проводила, але справа, за переконанням владників, в іншому. Знову заговорили про вкрай застарілі мережі, на ремонт яких місто виділяє дуже мало коштів. Ту роботу, яку проводить Кременчук-водоканал на водоочисних спорудах, по підготовці води та подачі тієї води, яка відповідає дійсно всім санітарним нормам, яка придатна до споживання, це одна робота. Друга частина – вторинне забруднення, яке проходить, відбувається під час передачі цієї води по мережам, які на 70% вже зношені. В першу чергу, ми сьогодні не говоримо про якийсь стрімкий розвиток Кременчук-водоканалу. Нам необхідно втримати ситуацію, нам необхідно надати можливість і подальшому забезпечувати водою кременчужан. А тим часом, схоже, що зубожіють і самі споживачі, визнають на міськводоканалі. Подача води на місто не падає, а падає реалізація. Що це значить? Ну, дійсно, люди живуть дуже бідно, в цілому живуть бідно. І люди знаходять якісь методи так, щоб вже лічильник і не рахував. Я ще скажу, що оця субсидія, монетизація субсидій призвела до того, 30% пропало, не проплачено. 30% зразу пропало. Тому проплати знижуються десь зараз 95-96%. Серед іншого говорили і про побудинкові лічильники води, якими наразі обладнано 327 багатоповерхівок. У планах на цей рік встановити прилади обліку у 450 житлових будинках. Таким чином, без лічильників води у місті залишатимуться мешканці ще понад 400 багатоповерхівок. Але на них коштів у бюджеті наразі немає. Гроші на нову українську школу та фінансові транші на виконання обіцянок депутатів обласної ради. День прийняття поділу та розподілу фінансових потоків цього тижня був у мерії. Спершу з тим завданням впоралася бюджетна комісія, погодивши рішення виконкому. А згодом і сам виконавчий комітет схвалив питання фінансові. Що, куди і до чого, чула наша знімальна група. 2 мільйони на нову українську школу отримало місто. Надалі кошти мають розподілити між усіма навчальними закладами. Дають 2 688 038 на придбання дидактичного матеріалу і на перепідготовку педагогічних працівників. Перенаправили цього дня і гроші, що передбачались на субсидії, але через монетизацію вивільнились. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, монетизація у безготівковій формі по пільгам перенесена з 1 червня на 1 жовтня. Плани у нас були тільки на перше півріччя, тому ми порахували додаткову потребу. По субсидіям є економія, тому що монетизація почалася
раніше, ніж планувалося, а там трошечки затягується, тому просимо перерозділити кошти між всіма двома напрямками. Загальна сума там 16 мільйонів 611 гривень. Вивільнились через неотриманий кредит і 1,5 мільйона, що планували енергосервісні компанії. Частину з них направлять на оплату вуличного освітлення, іншу розподілять між виконкомом та ЦНАПом. Виконавчому комітету Кременчуцької міської ради 300 тисяч для оплати судових збірів, які вони сплачують при подачі документів по відшкодуванню втрат бюджету від неплательщиків земельного податку і оренди за землю. І центру надання адміністративних послуг 257 500, це для обладнання робочого місця по обслуговуванню наших мешканців послугами регіонального сервісного центру МВС. Перенаправили цього дня у мерії і 1 мільйон, який планувався на ремонт тротуару по вулиці Пугачова. Владники передумали і вирішили направити ті кошти на вулицю генерала Родимцева. Був об'єкт капітального ремонту тротуару по вулиці Дима Пугачова, і був у нас ще один об'єкт, але на нього не було фінансування. Це капітальний ремонт тротуару по генералу Родимцева. Це один самий район, тільки різні просто проекти. Будемо виконувати цей, тому що там проєктна документація ще, там стадія розроблення вона не дорогла, а тут вже воно як готовий об'єкт. Вже з області цього дня надійшли гроші на виконання депутатських обіцянок. Мова про бюджетні гривні, які обласні обранці отримують на прояви турботи про виборців. А то і ремонти, і спортивне дозвілля. 250 тисяч архітектурна форма для грив шах. Є у нас капітальний ремонт нежитлової будівлі по вулиці Миколаївській 1А, 150 тисяч, перший транш. Це дах, який ми будемо робити над приміщенням, в якому розташована громадська організація «Автомайдан Кременчук». 1 мільйон, я вже сказав, 80, 300 тисяч іде на ДНЗ-13, ЦРД-26 і ДНЗ-12. Центр медико-санітарної допомоги номер 2, ремонт приміщень 3-го поверху 250 тисяч іде, і ДНЗ-59 вестибюль 100 тисяч, ДНЗ-4 100 тисяч і капремонт міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю в частині фасаду 100 тисяч. Як відзначила пані Неїленко, на тому щедрість обласних депутатів бюджетним коштом не скінчиться. Весь той фінансовий поділ чиновники виконкому охоче погодили, а самі взялись за боротьбу із боржниками, що не платять за землю. Вибивати борги намірились через суд заповзято, бо, схоже, мер дуже перейнявся промовою президента. Недаром сьогодні президент сказав, що всі відповідають за все. Відтак, закатавши рукави, взялись боротися із боржниками. Доки обговорювали це питання, пролунав натяк на те, що якби платили усі, то і коефіцієнт понижуючий змінювати не довелося б. Вся та заборгованість, яка є зараз по місту, близько 60 мільйонів, в тому числі по великим суб'єктам, можна по пальцям перерахувати, в яких більше 10 мільйонів. Вона б дозволила нормально виконати бюджет і не говорити про питання підвищення коефіцієнту по землі. Що ж буде із земельним коефіцієнтом в разі, якщо не всі готові відповідати за все, мер так і не розповів. Доки посадовці опікувалися боротьбою з боржниками, депутати допитували начальника департаменту житлово-комунального господарства про стан доріг у місті. Просили і внутрішньоквартальними проїздами зайнятись, і на віддалені мікрорайони із ямковим ремонтом завітати. І щоб розмітка з пластику була. Наша пісня гарна і нова, і з кожним роком все сумніша. Це начальник ЖКГ про стан автошляхів. Наприклад, в минулому році під час весіннього огляду дорожньої мережі вулицевої мережі міста було задефектовано 480 тисяч квадратних метрів пошкоджено асфальтобетонного покриття. Це було в березні місяці. В цьому році 550. Грошей потрібно в 3-5 разів більше, ніж виділяють. Відтак, і пеняючи на ями, депутати мали б пеняти на ухвалені ними рішення. Головний же комунальник говорить, шляховики нині працюють активно і вже скоро-скоро рушать на віддалені мікрорайони. Я думаю, що десь приблизно місяць ми найжахливіші ділянки будемо відпрацьовувати по таким центральним частям міста, де також є великий трафік. Я пропоную, ми запам'ятаємо середину червня. Так. Якщо не будемо, ми середину червня зберемо комісію. Аби латання дорожніх дірок було ефективнішим, до кінця року потрібно іще зо 30 мільйонів. Необхідно щонайменше 32 мільйони гривень. Тобто, якщо ми зараз мільйон даємо, це 31 мільйон гривень.
Доки пан Москалик депутатам про безгрошів'я і яму замилювання, депутати йому про європейську розмітку. Є така загальна європейська практика, наноситься певна субстанція, яка інколи довше навіть, чим сама дорога стоїть. Ну, знаєте, таке щось... Пластик, да. І ми так можемо, тільки знову ж таки, якщо будуть кошти, говорить головний комунальник. Придбати устаткування, яке буде наносити цю розмітку. Не фарбою, а пластик. Це інша техніка. Попри перспективу додаткових витрат, коштів, яких і на дороги не вистачає, депутати, схоже, рішуче намірились рухатись в Європу і розпочати саме з розмітки. Відтак дали доручення керівнику відомства комунального опрацювати питання і порахувати. Та якщо із розміткою все поки розмито, то ось ваги на в'їзді у місто таки мають з'явитися. Можливо, вже цьогоріч. В цьому році ми плануємо при в'їзді з Олександрії по М-22 зробити ділянку карман для того, щоб, можливо, там було встановити мобільний ваговий комплекс. В цьому році плануємо, так. Це день за днем. До нашого міста днями з'їхались члени неурядової організації, яка представляє хімічні підприємства держави – Союз хіміків України. І все для того, аби обговорити план своїх подальших дій щодо майбутнього розвитку галузі. Місцем зустрічі представники Союзу хіміків обрали Кременчуцький завод технічного вуглецю як приклад успішного підприємства. Дотримання міжнародних екологічних стандартів, покращення умов праці, модернізація та врешті вихід на світовий конкурентний ринок. То, на переконання представників Союзу хіміків України, єдиний шлях – виведення національних хімічних підприємств з вимушеної сплячки. Відтак промисловці згуртувались, аби сформувати новому очільнику держави свій план розвитку. От ми хочемо цим документом показати, що може отрасль, що від цього отримає країна, як будуть розвиватися інші отраслі, благодаря тому, що... Ми будемо випускати нову продукцію. Коли ми фактично маємо там біля 2% зростання валового внутрішнього продукту, це фактично ганьба для нашої країни, для нашої економіки. Але яким чином в нас фактично може бути виправлена ситуація? Виправлена вона може бути лише одним. Коли в країні почнуть працювати підприємства, які виробляють продукцію з високою доданою вартістю. Тобто це та галузь, яка фактично сьогодні може платити високі заробітні плати, яка може виробляти конкурентноздатну продукцію, тобто це стратегічна галузь. Свої пропозиції до нової владної верхівки підготувало і керівництво Кременчуцького заводу технічного вуглецю. Ми пропонуємо те, що нам болить, спрощена система контролю ПДВ, тобто ми як експортери зацікавлені в тому, щоб система працювала стабільно, ефективно і в співпраці, а не в протистоянні. І не тому, що ми націлені на те, щоб задовольняти світовий ринок. А тому що, на жаль, внутрішній ринок не може споживати той обсяг продукції, який ми виробляємо. Всі свої пропозиції представники Союзу хіміків України найближчим часом планують озвучити новообраному президенту та його команді. У сподіваннях на те, що українська промисловість таки вийде із тіні забуття. Вже, мабуть, стали звичним явищем написи про продаж наркотиків, що рясніють на фасадах житлових будинків та установ нашого міста. Із засиллям такої собі настінної реклами звичною є боротьба активістів. А цього тижня врешті долучилися ще й патрульні, а також учні кременчуцьких училищ. Сучасний світ змінюється і не завжди технології використовують на користь суспільства. З початку року поліціянти виявили вже понад 90 випадків зберігання наркотичних речовин. Втім, зазначають, їхня кількість може бути значно більшою. І не в останню чергу сприяють обігу наркотиків популярні нині месенджери. Якщо раніше десь торгівля наркотиками відбувалася десь там в когось в будинку, там, да? Десь відбувалася, скажімо, на вулиці, з-під поли, там, десь якісь подворотні і так далі, в сучасному світі наркотики почали продавати, використовуючи так звані, скажімо, месенджери, там, да? В тому числі Телеграм. Півтора роки замальовуванням настінних написів займалися представники Нацдружини. Спочатку ми, як ну, і більшість громадян, тобто не зрозуміли, що це таке. От, але вже потім, коли розібрали ситуацію, виявили, що це такий собі спосіб, ну, реалізації безконтактний, ну, продажу наркотиків.
От, і в принципі, ми як небайдужі громадяни, тобто нам не все одно, яке наше місто буде. От, ми вирішили зайнятися цим питанням. Втім, як зізнається керівник організації, мають обмежений людський ресурс, тож долучили до своїх рейдів молодь, як найбільш уразливу категорію. А тут ще й у патрульних поліцейських з початку місяця новий керівник, який, ознайомившись з проблемами міста, вирішив і собі привернути увагу до ситуації з наркографіті. Є відповідні люди, які, скажімо, розміщують ці оголошення, там, да? Є покупці, які, скажімо, за цим оголошенням виходять на цей магазин, там, да, перекидують певну суму грошей, і потім їм скидують координати, скажімо, самого цього сховку, де знаходиться самий наркотик, сама речовина. І ви часто бачили, можливо, такі незрозумілі люди починають в якихось газонах щось копатися. Бачили таких людей? Як ви їх називаєте? Закладчики. Закладчики – це ті, які просто розставляють. А це так звані клієнти, які прийшли, скажімо, за своєю покупкою там і намагаються її знайти. Відтак сьогодні три групи учнів 7-го, 26-го і 19-го училищ пройшли вулицями Кременчука, аби замалювати інформаційну частину написів, завдяки яким наркотичні речовини жваво розповсюджуються в нашому місті. Організатори обрали три маршрути – від зупинки пивзавод у напрямку Молодіжного, від водоканалу у напрямку Центру і від вулиці Шевченка поблизу Центрального ринку і аж до артскладів. З останніми рушили і ми. З кожною групою молоді були і більш досвідчені правоохоронці і представники Нацкорпусу. Бо ж коли справа дійшла до діла, виявилося, малювати не так-то й легко. Не наводи букву, зарисуй сплошняком. Да, і що? І що? Не наводи. Перший букву візьми сплошняком пробій, не наводи тільки. Ми поцікавилися у підлітків, як реагують мешканці будинків на невідомих із балончиками у руках. Було троє людей. Ну, вони сказали, чому ти замальовуєш, я їм сказав, що це телеграм-канал, який продає наркотики. Ну, вони хотіли визвати міліцію, але потім, коли я їм об'яснив, чому я їх замальовую, вони сказали, молодець. Тобто вони спочатку подумали, що ти як реклама? Так, вони подумали, що я їм, наоборот, типу, рисую, щоб опять наркотики продавалися. Сама ж молодь говорить, подібний метод боротьби із наркографіті не найкращий. Втім, альтернативи, схоже, що йому немає. Будуть заново появлятися ці записи. А як ще? Тільки отак от? Балончиком, да. Спосіб прикрити хоча б мінімальне. Ми хочемо жити в нормальному Кременчугі, а не в наркоманському місті. Патрульні й собі погоджуються. Більш ефективно було б боротися із самими розповсюдниками наркотичних речовин. Втім, це компетенція кіберполіції і відділів протидії наркозлочинності. А так, закликають небайдужих кременчужан при появі підозрілих осіб з балончиками у руках телефонувати на лінію 102. А ще скаржитися на підозрілі телеграм-канали безпосередньо у месенджері. За необхідної кількості скарг це призведе до їхнього блокування. Крім того, планують замість зафарбованих написів розмістити посилання на інтернет-ресурси для боротьби із наркозалежністю. Народний депутат України Юрій Шаповалов не підтримав президента України Володимира Зеленського. Як ви вже певно здогадалися, йдеться про вибори. Нагадаємо, на офіційному сайті голови держави з'явився указ про розпуск Верховної Ради та проведення дострокових виборів до парламенту 21 липня. Аби ті вибори відбулись за оновленим законодавством, на вимогу президента у середу скликали позачергове засідання Ради. Законопроект пропонував попрощатися із мажоритарною системою виборів, знизити прохідний бар'єр у Верховну Раду із 5 до 3%, нардепів обирати за партійними списками, при тому залишити їх закритими. Чому закриті, а не відкриті? Бо, як йдеться у пояснювальній записці до законопроекту, у 60-денний термін організувати вибори за відкритими списками неможливо через надзвичайно велику кількість змін, які потрібно впровадити. Запропонована ж президентом система у поєднанні із невисоким виборчим бар'єром дасть змогу забезпечити оновлення політичних еліт, врахувати регіональні інтереси при формуванні державної політики, появу у парламенті нових партій, підвищення відповідальності партій за власні рішення та діяльність уряду. Іншими словами, більше партійної відповідальності, менше можливостей для підкупу виборців через гречку, фарбу тощо. Відзначимо, із 254 нардепів, які
які були присутні на засіданні, за включення законопроекту проголосувало тільки 92. Серед тих, хто не схотів розглядати законодавчу ініціативу президента, опинився і наш нардеп Юрій Шаповалов, який проголосував проти включення проекту закону до порядку денного. От і маємо перший законопроект президента і перша реакція нашого народного від Кременчука, яка, відзначимо, не дуже співпадає загалом із позицією міст. Адже, нагадаємо, на виборах президента України кременчуцькі виборці віддали Володимиру Зеленському понад 79%. Але маємо визнати, така розбіжність позиції нардепа та кременчужан по відношенню до нового президента містян здивувала не дуже. Я не знаю, чому Шаповалов не підтримав ініціативу президента. Ну, а то, що депутати будуть провалювати, це, по-моєму, очевидно. Вони 5 років за свої крісла і за все остальное. То що від них зараз чекати? Вони не хочуть перемін. Не підтримав, да, не підтримав. Тому що за нього, мені здається, люди не проголосують. Вже не проголосують? По городу, так. Да. Ну, тому далі, що далі. Я його ні разу не бачив ніде, ні на яких зустрічах, ніде не я чого. Він навіть рот не розкривав. Може, пару раз він цього виступив з трибуни за все время. На що він? Хоча тут в газетах кром пишуть, кроме Шаповала, тут ніхто нічого не працює. Він добивається і того, він добивається і гроші, він і мост строє, він і добився, що асфальт у нас лучше стали робити, посаяння ямиров. Так, кругом це за Шаповала. Його заслуги такої нема. Піддубна проти нього голосує, я теж так говорю. Нема тут його великої заслуги зовсім, говорю, ніякої. А що він там в Києві зробив? Це в нього запитайте, я не знаю. Він хоче йти на наступні вибори? І... Звичайно, вони всі хочуть. Тут навіть нема про що й говорити. Вони всі хочуть туди знову попасти. Значить, він був проти нього взагалі. Проти Зеленського. Думаєте, так? Я думаю, так. Депутати всі бояться закону. Всі, от цих смін, всі бояться закону. А чому так думаєте? Ну, тому що ріжеться їм кусок з маслом, розумієте, хліба. Вот так вот. Будет все не так, как я что-то думаю, что Зеленский будет жить для народа, а не как жили предыдущие депутаты. Значит, ему невыгодно. Бояться за свою жизнь, за свои карманы, за свои статки. А что, він у нас что, белый и пушистый, что ли? Он тоже не белый, против него сколько всяких нареканий. А ему там нема чего робить. Ну, потому что він весь коррумпированный. Проти, тому що йому більше не світить ніде. Тут ще як то може він, що то. А... Думаєте, не світить? Ні. А чого? Чого? Тому що в Кременчугу те, що він обіцяв, не зроблено практично нічого. Ото перед виборами я Кременчук і покрашені лавочки. В лучшому випадку де що. Це ж треба когось шукати, хто б його взяв. А це ж проблематично все, розумієте? Я подивився початок Верховної Ради. Ну, маєте настільки опускати себе в глазах народу. Тому що вони розуміють, що в наступні вибори їх ніхто не вибере за новими правилами. Тому вони дуже сопротивляються. А він нічого хорошого не зробив. Нічого в Кременчуге він хорошого не зробив. Покрасив, так це ж нічого не значить. То, что сделали сквер, так это за наши деньги сделали. Это любой сделал бы за наши деньги. Я думаю, они боятся, во-первых, позбутись своих статков. Во-вторых, Зеленский просто пообещал людям, и он сделает это. Я уверен в этом. И у него будет классная команда. Они не будут ездить на рейндж-роверах, которые вышли 2 недели в Японии, а они у них уже через неделю... стоять в гаражах. Вони бояться реальних кардинальних перемін. Ну і не молодіжним парламентом єдиним. У мерії перейшли від підлітків до дітей. Навіщо мер та команда створюють дитячу дорадчу раду? Саме це запитання постало цього четверга на черговому засіданні виконкому. Пан Малецький прикривається тим, що іноді діти знають більше, аніж дорослі. На противагу аргументу мера про те, що прагнуть у дітей розуму навчатися, вже опальна депутатка Оксана Піддубна твердо переконана, що з остраху втратити владу наш мер та нардеп пан Шаповалов ладні піти на зрощення членів фіолетової сітки чи не з дитинства. Як воно насправді, судити вам. Детальніше ж про думки, що лунали, далі у сюжеті. На початку стало відомо, що Кременчуцьку мерію залишають кадри. Керівник міського відділу енергоменеджменту та енергетики Тетяна Андрієвська переїжджає працювати до Полтави.
Про це сьогодні на засіданні виконкому повідомив міський голова Віталій Малецький. Щоправда, хто тепер очолить відділ, не пролунало. І у продовження, так би мовити, кадрової теми про створення дитячої дорадчої ради. До такої мають увійти діти віком від 12 до 18 років від кожної школи міста. Створюють же чиновники дитячу дорадчу раду, аби залучати підростаюче покоління до прийняття владних рішень. Саме так йдеться у відповідному проєкті рішень, який вже депутатка Піддубна взялась читати, так би мовити, між строк. Бере участь у обговоренні прийняті рішень, що стосуються дітей. Готує та проводить робочі засідання, організовує обмін думками, круглий столі, запрошує на свої засідання керівників міста. Тобто я вже уявляю, тоді сидять дітки віком 12 років, і міський голова замість того, щоб працювати, сидить на кругленому столі, дітьми печеньку їсть, правильно? Він принесе цю печеньку, їх пригостить і їсть цю печеньку. Що взагалі відбувається? Чи це створення такої собі додаткової сітки для Шаповалова, який сподівається, що на нових виборах не пройде і залишиться не в історії міста Кременчука, а в тюрмі 40. Ваш шеф? Я думаю, що діти – це майбутнє України і майбутнє Кременчука. І в тому, що вони будуть приймати участь в роботі консультаційного органу. Давайте розгонимо Кременчуцьку міську раду і створимо нову раду з дітей 12 років. Що там, така собі школа фіолетової сітки? Чи ж дійсно наші владники так дбають про майбутнє країни? Але та ж таки опальна депутатка твердо переконана, що роль сенсеїв меру та команді абсолютно не піде. Бо навчити можуть поганому. Як вони можуть користуватися нормативно правовим актом, які вони не розуміють? Це промивання мозків чи як для дітей? Ви будете приходити і казати дітям, корупції нема, вона у вас в голові? Тарифи невисокі, вони у вас в голові? І не дивіться на квитанцію, так, на оплату? Що ви взагалі творите, Віталій Олексійович? Чи ви будете відмивати кошти на дітях міста Кременчука? Замість створення дитячих рад, пані Піддубна взялась радити владникам краще розібратися у трагічному випадку, що трапився нещодавно у стінах міської дитячої лікарні. Нагадаємо, йдеться про смерть однорічного малюка. До лікувального закладу батьки привезли малечу із блювотою, а у результаті їх дитину довели до смерті. Такою була розповідь мами і тата маленького Микитки нашим журналістам. Примітно, що поки про цей резонансний випадок лунало чи не з усіх загальноукраїнських засобів масової інформації, від нашої місцевої влади коментарів жодних. Ані комісій, ані нарад. Ніби вони взагалі відсторонились. Саме цей факт обурює окремих містян, зауважує сьогодні депутатка Піддубна, яка взялась цитувати одне з повідомлень у соцмережі, адресоване профільному віцемеру. Спросите у Установа, а чого на Липіце? Ребенок умер в третій больниці, вона сидить і улыбається зараз на засіданні. А чим тебе просто займався? Я процитувала повідомлення, яке тільки що мені надійшло. Але і цього разу жодних коментарів з приводу смерті малюка від владників так і не добились. Вже у продовженні засідання внесли деякі зміни у проєкт про організацію у місті громадських оплачуваних робіт для дітей та підлітків. Раніше Центр соціальних служб приймав цих дітей до себе на роботу і по договору з підприємством вони працювали на цьому підприємстві. Підприємство було зобов'язане забезпечити належні умови праці, створити робоче місце, режим відповідно роботи і все інше. Тепер напряму договір буде у дитини з підприємством, а ми з міського бюджету будемо підприємству ці кошти перераховувати на оплату праці дитини на підставі тих табелів, які будуть надаватися. Як пролунало, загалом цьогоріч на фінансування таких робіт з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Залучити до різного роду праці планують 270 дітей, які отримуватимуть мінімальну заробітну плату. Верхівка чиновницького апетиту не просто змусити платити більше, а більше у 100 разів. Це один із сюрпризів, який презентували цього тижня у мерії. Йдеться про відразу 4 проекти регуляторних актів, що стосуються податків та зборів. І якщо за одними зростання не передбачено, за іншими – несуттєве, то ось окремі категорії бізнесу будуть змушені платити або на 50, або на 100% більше. Чиновники говорять, усе заради наповнення міської скарбниці. Депутати натякають на безсоромне здирництво посеред білого дня, що призведе до ще більшого уходу в тінь. Спершу новина, яка торкнеться близько 8,5 тисяч бізнесменів – платників єдиного податку. У 2020 році ставка єдиного податку за планом посадовців зростати не буде, але самим підприємцям таки доведеться сплатити більше.
залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Ми вже котрий рік не міняємо розмірів ставок, але ми бачимо, що потихеньку приріст йде по всіх податках, як піднімається мінімальна заробітна плата на початок бюджетного кожного періоду. Посадовці ж вже собі планують зростання надходжень приблизно на 20 мільйонів. Очікувані надходження за цей рік, за розрахунком Департаменту фінансів, до кінця року повинно надійти 134 мільйони єдиного податку від фізичних і юридичних осіб. У 2020 році, це лише прогнозований показник, приблизно це буде десь 150 мільйонів. Брати з підприємців не 10%, а приміром 8%, аби зростання платежу не було взагалі, запропонували в рамках засідання депутати, на що отримали звинувачення у популізмі. Вибачте мене, але це таке популістичне рішення, яке ви зараз пропонуєте. 25 гривень і ці 2%, повірте. В чому популізм? В тому, що у нас є юридичні основання? И мы об этом озвучили просто. Мы давно сидим, обсуждаем этот вопрос. Ну, товарищ Романов, 25 гривен – это килограмм минимум. Все дело в том, что у нас нет четкой вероятности 25 гривен. У нас повышение может быть еще выше. Что не касается единого налога, платежа за недвижимость, завтра на землю, вот и все остальное. Вже під час обговорення ставок і пільг по сплаті податку на нерухоме майно, відміни від земельного податку, посадовці провістили. Тут все без змін і пожалілися на тих, хто ухиляється від платежів. У нас дуже багато підприємців, які сьогодні займаються підприємницькою діяльністю, але взагалі не є підприємцями. У нас ми знаходимо такі розвивайки, працюємо з поліцією, працюємо з податківцями, але, на жаль, дуже все це складно йде. Ви бачите, значну кількість оголошень в засобах масової інформації, здаю посуточно, подобово. Дуже багато є осіб, які навмисне, не своєчасно вводять в експлуатацію ці об'єкти. Оце недонадходження до міського бюджету. Виявили посадовці іще одне недонадходження до бюджету, по якому вирішили вдарити геть рішуче. І мова тут вже про рішення щодо ставок земельного податку. Так ось, за нецільове використання присадибних ділянок готуйтесь викласти замість сотень гривень – тисячі. Мова про тих, хто у приватному господарстві бізнесує. Як ви знаєте, в нас в місті дуже багато присадибних земельних ділянок, на яких розміщені різного роду стоянки, об'єкти дорожнього сервісу, автомийки, авторемонт, магазини, змішане використання або повністю, або частково, або повністю вони використовуються, як ми вважали, не за цільовим призначенням. Так ось, посадовці вирішили, платити мають усі, і за комерцію на господарстві доведеться викласти дуже багато. Цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Якщо вона дійсно є присадибна, ми залишаємо 0,03%. А за земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, які частково або повністю використовуються в комерційних цілях для провадження господарської діяльності. Увага! Ми пропонуємо ставку 3, максимальна ставка земельного податку. Збільшення в порівнянні з присадибною ділянкою в 100 разів. Що це таке? Наприклад, вони сплачують по земельного податку 190 гривень в рік. От вони повинні платити 19 тисяч у рік. Примітно, що до такої ініціативи посадовці дійшли не самостійно. Це було доручення депутатів, щоб Кавунніка. Посадовці говорять, все заради наповнення бюджету. Депутати дивуються апетиту чиновників. Послухай, я зараз почала сказати, що це скажуть, ви це на починні з Володимиром Борисовичем, давайте йому вишиму, ви вважаєте, що якщо ви поставите максимальний цей коефіцієнт, він зразу прийде, скаже, здаюсь, в даному випадку я повністю ваш, і більше нічого робити не буду, буду платити цей налог. Зараз, розуміння, не знають іншого. Не буде на практиці, к сожалению, такого не буде. Наполовину більше земельного податку намірились брати посадовці із тих,
Хто бізнесує в усіляких прибудовах до багатоквартирних будинків? Просто багатоквартирний житловий будинок, ставка 0,03. Тут ми пропонуємо 0,045. Це вбудовано, прибудовані приміщення, яких наше все місто в них. Вбудовано, прибудованих приміщення в житлові будинки. Що ж до пільг, то від 2020 року їх не буде у залізниці. Натомість пільги в земельному податку з'являться у комунальних медичних закладів. Не збираються змінювати чиновники в 2020-му і ставку туристичного збору. Відзначимо, що усі ті проекти регуляторних актів нині на першому етапі. Далі усі небайдужі мають 30 днів, щоб надати свої пропозиції до проєктів рішень. І з цим варто поспішити, адже проголосувати за ставки податків і зборів на 2020 рік владники мають вже на червневій сесії. Ну і наостанок. Наслухавшись обіцянок посадовців про те, що ставки залишаться незмінними, а зростання по більшості категорій буде невідчутним, присутні поцікавились, а чи бува не зазбирались наші чиновники, залишивши ставки, змінити розмір понижуючого коефіцієнту для оцінки землі? На що почули? Я не в курсі. Рішення від нас ми не виносимо. Ми не є авторами рішення про понижуючий коефіцієнт. От тільки чи радіти такій відповіді, адже проєкт рішення про зміну понижуючого коефіцієнту на землю може внести на розгляд, приміром, будь-який депутат міської ради. Їх у мера багато, а сам градоправитель вже натякав на брак коштів у бюджеті. Вся та заборгованість, яка є зараз по місту, вона б дозволила нормально виконати бюджет і не говорити про питання підвищення коефіцієнту по землі. Тож, не стільки ставки, скільки можлива зміна понижуючого коефіцієнту, нині хвилює найбільше. Бо до нової нормативно-грошової оцінки землі нам ще, схоже, не один рік крокувати. Ми продовжуємо підбивати підсумки тижня. Жовто-блакитні повітряні кульки, флешмоби, звуки вальсу та сльози радості на очах вже дорослих школярів та їхніх батьків. Цієї п'ятниці, 23 травня, для учнів усієї України пролунав останній дзвоник. У кримочуцьких школах цього дня теж пройшли урочисті лінійки та прощання із випускниками. Цього дня у «Доросле життя» проводжали старшокласники 12-ї школи і наша знімальна група. Подробиці дивіться далі. За плечима цьогорічних випускників 12-ї школи, 11 років навчання, тисячі годин за шкільною партою, співцентнера списаної крейди на дошці та чималі здобутки в різноманітних олімпіадах вже на останньому році свого навчання. Відтепер же для цих хлопців та дівчат відповіді біля дошки, підготовка до домашніх завдань – то вже перша серйозна перегорнута сторінка життя. Ну а поки ж, цього дня за розкладом у цих випускників – радісний гамір, усмішки, привітання та пісні. Сьогодні ми зустрілися з нагоди закінчення 2018-2019 навчального року. Я вітаю вас з цією датою. Хочу побажати вам добре відпочити за літо і з новими силами знову прийти в стіни рідної школи. Цього дня стіни рідної школи покинули 60 11-класників. Для них цей рік, як розповідають, видався напрочуд складним. Але, як зізнаються колишні школярі, лише на своїй вже останній шкільній лінійці усвідомили, що стали дорослішими. А от хто ще не встиг до кінця усвідомити, що 11 років шкільного життя вже пролетіли, так це, звісно, батьки випускників. І грустно, і весело, і взагалі. Рада, да. Ну, вискочити зі школи. Ці 11 років. Ви не приминули непомітно. І тому я не помітив ці 11 років, вони дуже швидко пролетіли у моєму житті. Ну це так боляче насправді, залишати рідне місце, рідну школу та йти у вільний польот, так сказати. І дуже сумно. І насправді ми розуміємо, що далі широкі шляхи, там відкриті двері і можливості, але хочеться залишатися тут маленькими дітьми. У нас дуже дружний клас. Ми всі друг друга любимо.
зараз насправді по цьому моменту, коли ми прощаємось, ми можемо зрозуміти, наскільки ми були близькими один одному. Сумно і щасливо, тому що начебто все закінчилося, ідеш у доросле життя, а так вже вилітаєш із маленького гнізда школи. Дуже швидко закінчила школу, не чекав, що так швидко минає час. Ну, раді, звісно, далі ще навчання, ну, успіхів їй, ну, щастя. Щасливі. Як продовжують випускники, хоча сьогодні для них і свято, та вже з завтрашнього дня знову доведеться готуватись до ЗНО. Але вже колишні школярі визначились, якій професії хочуть присвятити своє життя. Хотілося б працювати ветеринаром, ну, не знаю. ЗНО дуже воно таке відповідальне. Далі я планую продовжити навчання і пов'язати своє життя у сфері комп'ютерних технологій. Я дуже хочу стати юристом і вступити до Харківського вищого навчального закладу. І вчора ми складали ЗНО, і, мабуть, ми вже туди не вступимо, але мрія ще тут. Аби ж випускники під час своєї прощальної лінійки змогли наповно насолодитися останньою шкільною миттю, їхні батьки підготували для них сюрприз. Одягнули футболки з фотографіями своїх дітей та влаштували флешмоб. Дуже хотілося зробити останній шкільний подарунок нашим дітям. І щоб в школі було приємно, і удивити немножко, немножко розрядити обстановку. Ми старалися для дітей, щоб у них був сюрприз, удивити їх. Ну і, звісно, прощання зі своїм вже минулим шкільним життям випускники закінчили урочистим вальсом. Вітаємо всіх кременчуцьких випускників 2019 року із початком нового та захоплюючого етапу у їхньому житті. Бажаємо юним випускникам завжди прямувати до здійснення всіх своїх мрій та до підкорення все нових життєвих вершин. Закінчення навчального року цього тижня святкували і студенти поважного віку. 230 своїх студентів випустив університет третього віку Крюківського району. Але новоспечені випускники і близько не думають надовго прощатися зі своєю альма-матер. Після літнього відпочинку молоді душею знову планують повернутися у своє вельми насичене студентське життя. За 8 років існування університету на Правобережжі навчання в ньому пройшло з 500 людей поважного віку. Називає лише приблизну цифру ректорка університету Людмила Ревега. Достеменно порахувати кількість випускників неможливо, бо особливість університету третього віку в тому, що навчатися в ньому можна досхочу. І за рік, опанувавши одне уміння, можна сміливо наступного року вступати на інший факультет. Серед таких студентів зі стажем і пані Наталія. Цього року вона випускниця мистецького факультету. І з гордістю демонструє свої випускні роботи з бісеру. Ще ж раніше жінка встигла опанувати й інші, не зайві у житті премудрості. По медицині теж для нас багато інформації полезно дають. Історію, по історії, на психологію ходимо. Ці всі знання по медицині, по психології, вам знадобилися якось по всій та навчання? Так, звісно, з психології. Там і з внуками такі є теми, як з внуками себе вести, тому що ми не завжди витримані, внуки тим більше зараз. І це нам трохи зупинює, те, що нам тут говорять. За рік навчання на мистецькому факультеті
Рукоділлю навчилася і пані Галина. Вважає те іще однією своєю перемогою. Це рекламки, які в магазині роздаються безплатно. Тільки треба дуже довго крутити на спицю, щоб зробити таку соломку. І довго це зробити, наприклад, такий кошик? Ні, дня три. З усім соломку накрутити і зробити. А далі куди ви? Комусь даруєте ці речі? Я їх зробила вже штук 16. Ні одної не продала, я все подарила. Я, коли роблю, я отримую удовольствие, тому що я зробила, я перемогла, я чогось досягла. І я порадувала друзів. Серед випускників університету третього віку чоловіків зовсім небагато. Як каже ректорка, жіноцтво таки куди активніше нині за представників сильної статі. Тільки перший рік відучився в університеті пан Микола. Розпочав з факультету медичного. Здоровий образ житті, зарядку робити, ну і усміхатися кожен день, через те, що якщо не усміхається чоловік, хороші мислі повинні бути. У чоловіка через те, що якщо хороші мислі, значить і буде здоров'я. Моя дружина у автозаводському районі. А, ви також студентка, да? Так, студентка. Вона староста групи, там і це саме. А хто перший? Вона пішла в університет, чи ви перші навчатися? Та ми одинаково. Навчають в університеті третього віку на 6 факультетах. Англійську мову та з цього року ще й бджільництво викладають як факультативи. Що із того найбільше вподобали для себе кременчужани поважного віку, сказати складно, зазначає ректорка університету. А от що студентське життя вельми насичене, то факт. Відвідують і картинні галереї, і музей, екскурсії виїздні, і до Полтави їздили, і по місту дуже цікаві екскурсії. Може бути, на наступний рік ми запровадимо щось огородництво, садоводництво, тому що вони, це для них цікаво, вони обмінюються і рослинами, і семенами. Ну, я захоплююсь енергією наших випускників і бажанням створити щось нове, навчатись новому. Щойно отримавши свої сертифікати про успішне закінчення навчання в університеті третього віку, новоспечені випускники зізнаються, після літнього перепочинку знову неодмінно сядуть за студентські парти. Бо у цьому житті ще стільки всього незвіданого, що навчатися чомусь новому – справа поважна і необхідна для будь-якого віку. Це в нас як усовершенствування дальшого нашого життя. Будемо приходити і будемо вчитися. Це приносить радість, довольство, радості. Приємно, коли приходять і кажуть, у вас красиво. Це дуже приємно, це дає життєвий тонус. Ну і молодієш душою. Цікаві історії запасників музею цикл заходів під такою назвою ще у березні започаткували бібліотекарі разом із краєзнавчим музеєм. Пообіцяли про незвідане з історії нашого міста розповідатимуть кожного кварталу. Обіцянку виконали і цього тижня містян запросили на другу зустріч – послухати розповіді про непересічних постатей Кременчука кінця 19-го, початку 20-го століття. Сьогоднішню розповідь про маловідомі сторінки нашого міста краєзнавці присвятили меценатам і благодійникам, які жили у Кременчуці наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Тему обрали не випадково, адже збереглися документи і дещиця фото того періоду, які свідчать, Кременчук був містом, де процвітала торгівля і добрі справи. Зазвичай меценатами були освічені заможні городяни, а ще обов'язково віруючі, в незалежності від конфесії. Краєзнавці запевняють, усі без винятку церкви і молитовні будинки у місті були побудовані благодійним коштом. Невідомо, що змушувало заможних людей жертвувати кошти на будування храмів. Втім, історія будівництва церкви у Крюкові свідчить, то була подяка благодійника Ляпунова за зупинену страшну пожежу. Сильний вітер роздимав полум'я, загрожуючи розташованій неподалік лісній пристані та житловим будинкам. Пожежні команди і всі, хто був неподалік, кинулися гасити вогонь. Молодий службовець водяної комунікації Іван Якович Ляпунов звідчаєм промовив: «Усе даремно, ми не зможемо загасити. Треба виводити людей». Зовсім недалеко від Смоляної пристані був і його власний будинок. Ляпунов кинувся туди з криком: «Збирайтеся і тікайте!» А на порозі зіткнувся з лікарем і повитухою. У його дружини почалися пологи. І тут він згадав
про подарунок покійної бабусі, ікону Божої Матері Смоленської. Ти все бачиш, врятуй нас. І підняв ікону над головою. І раптом на чистому небі, де 2 місяці не було жодної хмаринки, незрозуміло звідки з'явилася важка дощова хмара. І, мов з відра, ринула злива. Без благодійників у мешканців Кременчука не було б жодного шансу отримати освіту. Місто росло, відтак виникло питання про будівництво гімназії чи реального училища. Втім, столичні гласні, себто тогочасні депутати, 23 роки не давали дозволу представникам місцевої думи на будівництво освітнього закладу. Аж доки не втрутився ще один меценат. І купець Смирнов, так сказати, уже на смертному одрі, заповів місту значний капітал. І от за ці кошти 15 тисяч 150 рублів сплатили за ділянку землі на вулиці Малій Міщанській, зараз це Коцюбинського, а 152 тисячі 904 рублі витратили на побудову училища і службових приміщень. При кожному навчальному закладі міста були піклувальні ради, які турбувалися, щоб в учнів було усе необхідне – від підручників до стипендій. У закладах вчилися усі діти незалежно від статусу родини. Для цього для них запровадили однакову форму. Якщо дівчинка з багатої родини не хотіла їсти те, що їдять усі інші, то спочатку обідали всі, а потім уже їй там служанка приносила і десь вони їли. Тобто не поощрялось, щоб хвалилися діти доходами батьків. Будівлі, збудованих на кошти купця Смирнова, Олександрівського реального училища для хлопців і жіночої гімназії для дівчат збереглися й досі. Нині в них розташований льотний коледж. Розповідаючи про благодійність у сфері культури, директорка краєзнавчого музею Алла Гайшинська запевнила, перша вистава українською мовою відбулася у Кременчуці, у театрі, побудованому, як ви вже здогадалися, за кошти благодійника-поціновувача мистецтва. У 1876 році кременчуцький підполковник Козельський, який був власником готелю, він перебудував свій готель під театр. Тому що, як раніше, приїхав театр, зробили якусь халабуду, показали спектакль і поїхали далі. А раптом дощ, а раптом холодно. І коли кажуть про Київ, що в Києві все почалося. Ні, перший спектакль, перша Наталка Полтавка українською мовою була поставлена у Кременчуці, у тому театрі, якого зараз немає. Одним із найвідоміших благодійників нашого міста вважають Григорія Чуркіна. Його коштом були побудовані сиротинці, влаштовували щотижневі обіди для злиденних, освітлену вулицю в Крюкові. Список цих добрих справ можна продовжувати, втім їх не надто шанують у Кременчуку сучасному, адже унікальний будинок купця, пам'ятка архітектури, нині просто занепадає. Всі кременчужани, які присвятили себе благодійництву, жили за таким принципом – твоє – це лише те, що ти віддав. І Бог допомагав їм у добрих справах. В історії Кременчука не було жодного випадку, щоб розорився благодійник. На жаль, історія масового благодійного руху у нашому місті обірвалася з початком буремних подій, викликаних революцією 1917 року. Ну а музейники ж разом із бібліотекарями запевняють, мають ще багато не менш цікавих оповідок про наше надніпрянське місто. Тож охочих погортати сторінки його історії наступного разу дивуватимуть розповіддю про етнічне різноманіття Кременчука. Таким наші журналісти побачили цей робочий тиждень. Більше новин з життя нашого міста до вашої уваги вже з понеділка у випусках «Наш час». Ну а поки всім приємних вихідних та неодмінно віри у краще. До побачення!